Політика.UA продовжує ефір парламентського телеканалу. Я радий вітати усіх, хто щойно долучився до нашого ефіру. Далі ми продовжуємо розмову із гостем. Наш гість – голова Комітету з питань промислової політики та підприємництва Віктор Галасюк. Пане Вікторе, доброго дня. Вітаю вас. Отже, Верховна Рада України завершила 9-ту сесію своєї роботи, вже дуже скоро розпочнеться 10-та. Пане Вікторе, у своєму напрямку, в своєму профілі, які проблемні моменти і пріоритети ви визначаєте на цей період? Пріоритет у нас єдиний – це зробити українську промисловість міцною, для того, щоб українці мали робочі місця, гідну заробітну платню, яка зростає швидше, ніж ціни, щоб заводи мали сировину і мали ринки збуту готової продукції. Над цим ми послідовно працюємо і в Комітеті промполітики, і в команді Радикальної партії Олега Ляшка. І ви знаєте, що ми розробили промисловий пакет реформ, який включає закони, кожен з яких дозволить прискорити зростання економіки мінімум на 1-2%. Тобто завдяки втіленню цих законів в життя ми зможемо перейти від 2-3% зростання економіки, яке є сьогодні, це недостатньо абсолютно, до 8-9, а то й 10% зростання на рік. Нагадайте найбільш знакові. Я кажу про індустріальні парки, це податкові стимули для залучення інвестицій саме в українське виробництво. Я кажу про «Купуй українські плати українцям», це по суті підтримка системна українських виробників, додаткові ринки збуту для українських товарів в Україні, щоб не імпортні купували за кордоном, а у власних виробників і підтримували і створювали робочі місця в Україні. Це безкоштовне приєднання до інженерних мереж. Це, по суті, зняття головного бар'єру на вхід в українську економіку. Будуєш завод, цех, агрокомплекс і так далі, щоб не ходив, роками не давав хабарі, не витрачав час на бюрократію, щоб підключитися до електрики, води, газу, каналізації і так далі, а щоб держава тобі це гарантовано забезпечила, причому безкоштовно за рахунок як інвестскладової тарифу, так, як це робиться в Сполучених Штатах Америки і в Ізраїлі. І запуск експортно-кредитного агентства – це здешевлення кредитів для українських промисловців, які випускають несировинну продукцію, продають її за кордон. Це підтримка експорту, а більше експорту – значить більше заробити доларів, євро, юаню, і на основі цих коштів розбудувати міцну економіку всередині країни. Тому це ті пріоритети, які є незмінними. Але, безумовно, є і такі речі, які антикризові, дуже гострі, дуже термінові, які ми робимо от прямо зараз. Да? Це підвищення вивізного мита на металобрухт для того, щоб українські заводи були сировиною. Да? Це захист мораторію на експорт лісу-кругляка, який ми з Олегом Ляшком, з однодумцями, провели в парламенті, але сьогодні Євросоюз продовжує свій тиск, намагається відмінити цей мораторій, намагається змусити Україну це зробити, значить, пропонують там і кредити, і все, що завгодно, і погрожують судовими розглядами, але, безумовно, наша позиція є незмінною, причому я підкреслюю, що це не лише позиція команди Радикальної партії Олега Ляшка, що мені дуже приємно, Комітет з питань промислової політики і підприємництва, які представляють ідею депутатів з різних фракцій і груп, цю позицію підтримує дуже принципово. Пане Вікторе, ну, до цього питання ми ще обов'язково повернемо. Хотілося б по черзі. От ви говорите про несировинні товари і продукцію. Ми знаємо і бачимо багато рейтингів, де Україна посідає лідерські позиції, а іноді навіть і перші місця по експорту продукції сільськогосподарського призначення. Я знаю, що у вас є дуже цікава інфографіка, яка говорить про те, що це не є найкращим варіантом для України. Поясніть, будь ласка, от все це. Ви знаєте, це абсолютна правда, тому що з одного боку українська влада звітує про рекорди чергові експорту агропродукції. Але коли ми подивимося, що це за агропродукція, що там на 18 мільярдів доларів Україна продає світу? Да? Це переважна сировина. На мільярди доларів США продається не, наприклад, зерно не оброблене, да? А при тому борошна там, ну, максимум 100-200 мільйонів доларів. Тобто різниця, по суті, більш ніж на порядок, да? А завжди ми знаємо це із економічної теорії, із практики, що сировина коштує дешевше, ніж готова продукція в 3-5-10 разів. Тому Україна бідна, як не нарощує експорт зерна. От за останні, до речі, 7 років експорт зернових в Україні зріс втричі. Втричі. Нам кажуть, давайте годуйте Європу, годуйте весь світ. Та можемо годувати, але самі будемо голі, босі, побиратися. Скажіть, можливість виробляти це в Україні, вона існує?
Та безумовно існує, безумовно, тому що є промислова база, є наукова база, але має бути економічна політика, яка сприяє розбудові саме промислової, індустріальної, інноваційної економіки, а не економіки сировинного експорту. От я, до речі, взяв з собою таку інфографіку, яку готують в Гарвардському університеті. Вони навіть створили такий спеціальний центр економічного розвитку. Вони будують отакі мапи, які показують наочно, що країна виробляє і що вона експортує в світ. На чому це ми бачимо приклад Польщі, так? Це ми дивимось, да, Польща. Значить, ви можете побачити тут різний колір. Я хочу звернути вашу увагу, що дуже розвинений оцей центр, да? Тут, подивіться, машинобудування, електроніка, хімічна промисловість, вони дуже розвинуті, вони дуже яскраві. Якщо ми з вами подивимося те саме на Туреччину, ми побачимо дуже схожу картинку, побачимо, що дуже сильно розвинуто це ще зелене, це текстильна промисловість Туреччини. І але... вони також в одному центрі так знаходяться. І те, що ви бачите, який яскравий центр. Я зараз поясню, чому це дуже важливо. Центр цього поля теж дуже яскравий, він щільний, він заповнений. Да? А тепер подивіться, будь ласка, і порівняйте, як виглядає ця мапа для України. Ви бачите, що найяскравіший колір тут жовтий. Це але жодного центру сировина. Такого ми не бачимо. Як... І ми не бачимо з вами щільного, значить, яскравого центру. По суті, він відсутній. Тобто, дуже слабка машинобудівна галузь, дуже слабка електроніка, дуже слабка хімічна промисловість, фактично зведена на нівець, на фоні величезного агроекспорту. Тепер подивіться, яка різниця через от цю різну структуру економіки, яка різниця в обсягах. Да? Подивіться, весь товарний експорт України менше 50 мільярдів доларів США. Якщо ми дивимося в Туреччині, 184 мільярди. Якщо ми дивимося Польщу, в 5 разів більше, ніж в Україні. 245 мільярдів. Тобто це не просто різна структура економіки, це різна спеціалізація країни. У нас спеціалізація, на жаль, сировинний експортер, спеціалізація Туреччини і Польщі – виробник, інноватор, постачальник готових продуктів. І якраз науковці це добре знають, що чим ближче країна має, чим більше має продуктів в центрі цього поля, да, це значить, вони більш високотехнологічні, це значить, вони дають більше доданої вартості, це значить, вони концентрують в собі більше ноу-хау і можливості виробляти інші товари з високою доданою вартістю. Чим ближче, навпаки, до периферії, так як виглядає оця наша, на жаль, українська мапа сьогодні, да, на околицях оцієї хмари, ті товари, які країні приносять найменше користі. Це як експорт зерна, як експорт кукурудзи, да, як експорт, скажімо, необробленого лісу чи металобрухту. До речі, саме тому ми з Олегом Ляшком і командою вибрали заборону експорту лісу-кругляка з України на 10 років. Тут, пане Вікторе, цікаво, а чи чекають українську продукцію з доданою вартістю в тому ж Європейському Союзі? Оцей приклад з лісом-кругляком, він про що говорить? Він говорить про те, що кожна країна світу і Євросоюз в тому числі виборюють власні інтереси. І вони всіма можливими юридичними, дипломатичними і всіма іншими заходами борються за те, щоб вигрести собі сировину, вигрести талановитих людей робочу силу і вигрести собі ринки. Тому що ми бачимо, що той мораторій, який наша команда вибрала на 10 років заборона вивезення лісу-кругляка, він повністю відповідає національним інтересам, він захищає українську екологію, він розвиває українську промисловість і малий бізнес в Україні. І при цьому, до речі, відповідає умовам наших міжнародних угод Світової організації торгівлі з ЄС, тому що там є дозволені виключення. От Україна під ці виключення повністю підпадає. Але в Євросоюзі спочатку шантажували Україну кредитами, що, значить, кредити дамо, якщо скасуєте мораторій, інакше не дамо. Побачили, що наша залізна команда не відступить, зняли цю вимогу, тепер подають в суд фактично на Україну для того, щоб засудити нас за цей мораторій. Наша позиція юридична є абсолютно залізно обґрунтованою. Тому те, що відбувається, це політичний тиск. Більш того, ви подивіться, що яка картина з експортом дров з України. Да? Під виглядом дров з України до Євросоюзу везуть шалені обсяги лісу-кругляка. Наша команда радикальної партії порахувала. Це в рамках мораторію навіть відбувається? З порушенням мораторію. Тому що показують по митниці з українського боку, що везуть дрова, а Європа показує, що імпортує ліс-кругляк. Вони що, не знають, що заборонено вивозити ліс-кругляк з України? Більш того, обсяги ми порахували. Ви уявіть, 14 тисяч вагонів лісу-кругляку за рік.
Тобто, ну це просто катастрофа, да? Закривати на це очі просто недопустимо. Тому, до речі, ми з Олегом Ляшком і колегами, і майже всі члени комітету промполітики підприємництва, співавтори цього законопроекту, внесли, і комітет підтримав законопроект про заборону експорту дров з України. Ну тому що, ну судіть самі, газ через тарифи ці космічні, абсолютно необґрунтовані, на піддиктовку МВФ написані, шалено дорогий. Да? Люди переходять на дрова. А скільки дрова коштує? Машину дров вже більше 10 тисяч гривень. Да? Тобто, щоб опалити будинок, треба ну, 1015 гривень принаймні закупити дров. Тобто, так може давайте зробимо дешевше дрова для українців, а не експортувати їх за кордон, щоб потім хтось з них робив, по-перше, продукцію, пелети, опалював свої будинки і так далі. Тому наша принципова позиція – здешевити дрова для українців, да? Раз. Два. Перекрити головний контрабандний канал незаконного вивезення лісу-кругляка з України через всупереч мораторію, да, те, що відбувається сьогодні. Влада це кришує. Найвищі високопосадовці країни це кришують, інакше це було неможливо. Кожна людина розуміє, ну як можна вивезти з країни, це ж не голка, це ж, знаєте, не папірець якийсь. Це 14 тисяч вагонів лісу. Під виглядом абсолютно цинічно, при тому, що Євросоюзі це знають. Тобто ми цю лавочку перекриємо, по-перше, збережемо мораторій на експорт лісу-кругляка, а по-друге, заборонимо експорт дров, і український ліс залишається в країні. Більш того, подивіться на результати дії мораторію. Вдвічі зросли інвестиції в галузь деревообробки, створені сотні нових виробництв від маленьких цехів до заводів на 20-30 мільйонів євро по всій країні. Це тисячі нових робочих місць, які з'явилися виключно завдяки нашому з Олегом Ляшком і колегами мораторію на експорт лісу-кругляка. Тобто мораторій діє. І це зміщує Україну якраз з оцієї периферії, за дослідженнями Гарвардського університету, зміщує нас до центру цього поля, робить міцнішими, дозволяє створювати нові робочі місця, підвищувати заробітну платню і створювати економічну перспективу. До речі, колись український парламент, це було дуже давно, прийняв закон, яким підвищив вивізне мито на насіння соняшника. Україна продавала за кордон насіння соняшника, а купувала звідти олію. Безглуздя, правда? Тобто підняли. Зараз навіть важко уявити, знаючи сьогоднішню ситуацію. І сьогодні, завдяки от підняттю мита, яке відбулося дуже серйозно, там понад 20% мита поставили. І сьогодні Україна експортер номер один соняшникової олії в світі. Саме 4 мільярди доларів США. Продукція олії, да? Тобто вже не насіння, а олія. Тобто оце є приклад протекціонізму, приклад, як треба захищати власну економіку і промисловість. До речі, ми з Олегом Ляшком робимо це сьогодні те саме в металургії. Тому що ми, знаєте, що був ще кілька років тому вивізне мито на металобрухт, було 10 євро за тонну. Його вивозили за безцінь, за кордон, і в Туреччину, і в Молдову, і куди тільки не вивозили. Українські металурги залишались без сировини. Інколи навіть зупиняли заводи, там сягали тижня зупинка заводу. Будь-який виробничник, людина, яка працює на виробництві, розуміє, про що мова. Це катастрофа, це колапс. Для того, щоб ліквідувати дефіцит металобрухту всередині країни і зміцнити ресурсну базу власної промисловості, ми підняли вивізне мито в парламенті. Парламент підтримав цю ініціативу радикальної партії. Ми підняли вивізне мито з 10 до 30 євро за тонну. Металобрухт практично перестав їхати за кордон, да? Тобто обсяги суттєво зменшилися експорту, надходження до бюджету зросли, металургійні заводи з сировиною, а люди, які працюють на цих заводах, з роботою, зарплатою. Сьогодні ми пропонуємо додатково підвищити вивізне мито на металобрухт вже до 58 євро за тонну. Це еквівалентно. Чим викликана ця ну? Це викликано тим, що ціни на металобрухт в світі зростають. І та ставка, яка була, спочатку ми підняли до 30 євро, потім до 42 євро за тонну. Але поступово захисна дія цієї ставки, вона послаблюється, тому що металобрухт дорожчав практично на 30%. Треба піднімати відповідно мита для того, щоб зберегти цей захисний бар'єр і забезпечити внутрішню промисловість сировиною, до речі, армію забезпечити зброєю українського виробництва з українського металу. Тому сьогодні ми ініціювали такий закон, внесли його в парламент. І, до речі, комітет з питань промполітики і підприємництва, головний, також погодив цей законопроект одноголосно для прийняття його в цілому. Ми будемо наполягати, щоб найближчим часом Верховна Рада прийняла цей важливий закон. І металурги отримали цю дуже важливу сировину, а люди отримали гарантовану роботу і заробітну платню. Тим більше дуже важливо, що сьогодні в світі тренд
металургійні заводи переходять з руди на металобрухт. Чому переходять? Тому що плавка з нього, вона потребує значно сталі, потребує значно менше електроенергії. Вона є значно більш екологічно чистою, тобто не забруднюється повітря, як при використанні руди. І це взагалі є більш технологічно ефективно і економічно вигідно для виробників і для країни. Тому ми, бачачи цей тренд і розуміючи, що загострюється в світі боротьба, нові хвилі протекціонізму між собою, борються Сполучені Штати Америки, Китай, Туреччина, вводять захисні заходи проти один одного. Да? По суті, борються за майбутнє для своїх металургів, то Україна не має стояти осторонь. І це послідовна політика команди Радикальної партії. Захист вітчизняного виробника, а це значить робочі місця для українців в Україні. І перспектива гідного життя без еміграції. Тому що те, що відбувається сьогодні, треба міняти абсолютно докорінно. Пане Вікторе, ну надзвичайно важливі завдання, але ми знаємо, що в Україні дуже часто політика втручається в важливі різноманітні аспекти. Ну і зараз ми вже в активній фазі президентської виборчої кампанії. Наскільки все це може відобразитися на парламентській роботі? Чи залишаєте ви шанс на те, що, от, зокрема, ті законопроекти, про які ми з вами говоримо, що вони можуть бути ухвалені навіть в такий період? Я сподіваюся, що вони будуть ухвалені навіть в такий період, тому що, ну розумієте, ну хто, от як тільки цей законопроект стане на голосування в зал, Хочеться подивитися, хто буде проти. Хто буде голосувати проти української гірничо-металургійного комплексу, да, проти української промисловості в цілому, проти робочих місць українців. Більш того, оцей кожен з цих законів, про які ми з вами говоримо, він фактично є фактором стабільності гривні. Тому що якщо б не був прийнятий попередній металургійний закон, да, то сьогодні, не хочу навіть про це думати, да, сьогодні долар би був там за 35 гривня, да? Тобто це неприйнятно. Треба такі закони проводити, незважаючи на будь-яку політичну кон'юнктуру. Чи той самий ліс-кругляк. Ну хто буде голосувати в залі проти, значить, того, щоб заборонити експорт дров? Тільки ті, хто кришують контрабанду лісу-кругляка, тільки ті, хто кому байдуже, скільки коштує газ, скільки коштує дрова, бо вони живуть в іншому світі, це для них невідчутно, вони не думають про українців і не думають про їх інтереси. Наша команда дбає про інтереси українців, української промисловості, і ми хочемо зробити Україну сучасною, потужною, економічно розвинутою країною. Це можливо лише за умови захисту, підтримки і розвитку української власної промисловості, а не купувати імпортні там вертольоти, турбіни, чи вагони, чи колеса і так далі. Ні, категорично ні. В нас є чудові виробники. Харківський Турбоатом робить турбіни, Запорізький Моторсіч робить гелікоптери чудові. Да? Електрон робить у Львові чудові абсолютно трамваї, і навіть зараз електробуси почали випускати. Да? Тобто Ніжньодніпровський трубопрокатний завод в Дніпрі робить чудові колеса для вагонів. В 60 країнах світу їх купують. Да? А наші Укрзалізниці намагалися купувати китайські. Ми з Олегом Ляшком зірвали їм цю аферу. Так само, як зірвали аферу, хотів уряд купувати на 500 мільйонів доларів США. В Китаї турбіни, а 500 мільйонів доларів США – це 5 років роботи Харківського турбоатому. А Харківський турбоатом – це 3,5 тисячі талановитих інженерів, робітників, українців, які працюють, отримують заробітну платню. І це 1,5 мільярда надходжень, які завод сплачує у вигляді податків і дивідендів до бюджету. Тобто в мене просте питання – кого треба підтримувати? Іноземних виробників чи українських? Безумовно, українських, бо це єдиний шлях переміститися з оцієї економічної периферії, де сьогодні знаходиться Україна, це єдиний шлях переміститися в центр оцього виробничого поля і створити потужний імпульс майбутнього розвитку економіки і країни в цілому. Пане Вікторе, ну ми бажаємо вам успіху, будемо сподіватися, що дійсно політична складова не завадить, а навпаки, можливо, посприяє тому, що такі важливі для країни закони будуть ухвалені і все це запрацює на практиці. Дякую за те, дякую, що сьогодні... Дякую, будемо боротися, доповідати вам. Віктор Галасюк, народний депутат України, голова комітету з питань промислової політики та підприємництва, був гостем парламентської студії. Дякую за увагу. До наступної зустрічі в ефірі.